О 6 ранку Карпати завжди неповторні. Там далеко внизу залишилось місто Рахів. Там пливуть хмари. Ми знаходимося на висоті більше як 1,5 кілометра. Та це взагалі який там Тянь-Шань чи ще. Заєць, дивіться, ау, не заєць, лисиця, вон біжить, блядь. Бачиш потім? Відривайте дітей від комп'ютера, від іти в гори. І тоді не будуть у вас і здорові розвинуті, і все буде окей. Те, що вони на Рівному ходять, зараз подійдемо до близнців, де вони ходять, там пішком тяжко ходити. Це наш звід, ну, ти кажу ранку вставати, ти. Але не важка робота, багато ходьби. А світла не маєте тут? Виключено. А чого? Не. Така думка, що це наше найдобре, як і мені. Маємо цю, п'ємо каву, йдемо до роботи. Чому, чоловіки вивчали, чому немає жінок і вони окремо якось тут пропонували? Та важка буде праця, і за нею знаю, і хочуть робити. Я от іду і думаю, що мені треба вирішити справи вдома в місті і перебирати жити сюди. І так років 30 я досягнув просвітлення, все буде добре. Та я горами вже перебував в кілька складів, кілька літ. 26 літ я в горах. Я все тягне в гори, тягне. Не піду, а я все. Тягне.